Доброго дня, я на вулиці Лісній у Брюховичах. Зараз вам буду показувати котеджі спарені. Минулого разу на відео вам показувала, як розпочинається будівництво, і хочу зараз до порівняння показати, що тут відбувається. Активно йдуть роботи, хочуть до негоди вже перекрити перший поверх. Так, заходимо в котедж, який вже проданий, і залишилося три вільних. Покажу задній двір. До відео буде прикріплена візуалізація. Перший котедж, другий, третій і четвертий. Усі комунікації центральні. Буде облагороджена територія, викладений заїзд бруківочкою, огорожа по всьому периметру. Ось є вже плити, щоб перекривати перший поверх. Кого цікавить дана пропозиція, залишаю свій номер телефону, звертайтесь.